Вітаю всіх на своєму каналі, мене звати Спаркл. Та сьогодні я подумала, що якось мені хочеться поворушити свої нерви та пограти в якийсь хорор. Та цим хорором стала гра Dark Deception. Ну що ж, приємного перегляду. І так, мене одразу ж зустрічає ось така ось жахлива мавпа. Це хорор, тому ми не здивуємося. Також хочу зразу вибачитися за російськомовний інтерфейс, тому що я не знаю, як його змінити. Я якось пробувала, намагалася змінити на українську, бо навіть англійську, тому що я можу перекладати з англійської дуже гарно. Ось, проте в мене не вийшло. Тому якщо ви знаєте, як змінити, будь ласка, напишіть мені в коментарях, та я виправлю цей такий нюанс. Отож, починаємо нову гру. Я вже заходилася подивитися, яка там мова буде далі, там буде російська, тому... Dark Deception. Тому у мене будуть проблеми з перекладом, тому що я не дуже гарно перекладаю з російської на українську. Тому я думаю, що вона буде там щось мені балакати, я буду слухати, а потім вам перекладати так трошки. Тобто, все готово, тепер моя віра лежить у темряві. Віра це так і буде чи ні? Я навіть не знаю. Окей, Бірс, привіт таки! О, ще один! Як гарно знову мати компанію! Іди сюди. Давай-ка на тебе подивимося. You disappoint me, love. You really do. So many fears. So many desires. Ти робиш мене, я не знаю, як це перекласти, бо ж мені грустно, наче типу любов. Ти дійсно цього робиш. Так багато страхів, так багато бажань. Я думала, ти будеш більше. Дуже дивний переклад. Не будь таким розлюченим. Я знаю все, що ти ховаєш в своєму мозку. Я знаю всі жахливі речі, котрі ти робив. Так багато гарних намірів, втрачених впусту. Я можу бачити, не знаю що, яке з'їдає твою душу. Хах! Але твій час прийшов, і ось ти, щоб... унижатися та благати. Ти не можеш піти назад. Тільки смерть тебе там чекає. Але не бійся, любов. У тебе є потенціал. Я бачу його в тобі. І я можу допомогти тобі змінити твою судьбу. Але якщо ти хочеш нове життя, тобі прийдеться трохи постраждати, щоб отримати його. Дуже дивна якась жіночка, вона мені не подобається, тому що вона каже якісь дивні речі, які мені також не подобаються. Окей, у нас є балрум. Балрум – це зал. А чого так лагає? Давайте йдемо до опцій. Не треба мені цього ось епіку, мені отак підійде, отак мені підійде. Окей, давайте Макс ВПС також уберемо. Так буде гарніше? Ну, наче, мабуть, якщо ми поставимо Max FPS на 30, буде ще гарніше? Будь ласка. Так, окей. Добре. Треба знайти якісь шматочки, їх можна їй принести. Окей, вона сказала, що якщо я піду у ці портали, то я знайду, що... що тут є душі. Які поганіші за смерть. Окей. Наш годинник тікає. Тоді ми нажмемо shift, так? Будемо бігти кудись. Я не знаю, куди. Макака, привіт. Кака-макака, monkey business. Така музика. Я відчуваю себе якоюсь віп-клієнткою у готелі. Який чаруючий маленький готель. Він приносить тобі якісь спогади. Ну і навіщо ти впала? Ось тобі так гарно? Ну, типу, зручно? Окей. Ти також впадеш? Привіт. Дядя! Дядя! Дядя, не треба! Ну ти що? Ну, я тебе... А давайте до нього підемо. Іди до мене. Ой, я тебе... Мені здається, що я крикнула дуже схоже на його піск. А якщо з цього ліфту якась інша мафа вийде, то що мені тут буде? У мене вже комп'ютер так розігрівся, щось він не дуже любить Dark Deception, проте я люблю Dark Deception. Я ніколи не грала в цю гру, проте бачила летсплеї, та мені здається, що дуже цікава гра. Окей, тож ми заходимо до ліфту. Я не пам'ятаю, які тут
джампскери, я нічого не пам'ятаю. Йдеш наверх, так йду. А тобі. А що це таке? Це яка мова? Елеватор. Лифт. Круто. Зараз вона буде, наче мені, поясняти правила. Я їх послухаю, а потім вам перекладу. Those are soul shards. Fragments of human spirit scattered throughout the halls of this little maze. Each crystal is a remnant of one who has met their end. Gather them all, and the first ring piece will be yours. One more thing. Oh, okay. You're not alone. Дякую, що сказала. А, то я ж не розуміла, що тут монстри. Дякую. It can detect each shard's location. It was left by the last guest to disappoint me here. A very clever girl, just not a very fast runner. Oh. Construction? Break those boards and let's get this party started. Окей, ні, давай ми не будемо зараз паті статити, я хочу розповісти вам. Тобто, суть гри в тому, що у нас є такий от лабіринт, який зображен на цьому телефончику такому маленькому, на якому видно такі шматочки кристалів. Наша задача – їх знайти, зібрати та пройти цю гру. Вона також сказала, що типу, я тут не одна, тут є монстри, які будуть мене так їсти. А ще цей телефончик залишила дівчина, дуже розумна, але вона не дуже швидко бігає, тому він... Як я бачу, її зіжрали мавпочки, та все, на цьому закінчилося. Окей, треба зібрати всі шматочки, щоб виграти. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Мені не подобається ця музика, мені дуже не подобається ця музика, дуже. Я не очікувала, що буде так швидко. Я не бачу, куди я біжу. О, ні, я чую мавпу! Мавпи можуть мене бачити, не зупиняйся. Дуже якась гра, вона мене нервує. А я нервую її. Так, котик, я тебе дуже люблю. Дивіться, яка в мене тут ляля є. Проте ти мені заважаєш. Лялечка моя. Окей, ми тоді біжали туди. Тому зараз ми побіжимо туди. Так. О, знову музика, яка гарна музика. Як я люблю цю музику. Іди в дупу, тупа мавпа, іди в дупу, я тебе ненавиджу. Ти йди звідсюди, звідси. Ненавиджу таких мав, які мене щось тут якось чіпають. Not bad, воно мене налякало, це not bad. Опа, якісь тут поварята. Що це за прикол? У мене одне життя залишилося. Мені здається, я не пройду цього. У мене вона на нормалі, мабуть, треба на ізі поставити, бо я щось мені якось... Та харе стучати, мені це не подобається. Окей, давайте ми зараз підемо туди. Ось сюди. У нас тут ще не було. Треба якось не знаходити цих мав, чи я не знаю, що з ними робити. Бо я йду та за кристалами, а мавпи зі мною йдуть. Я чую мавпу. Я чую цю кляту мавпу. А ще я повертаюся назад! Мавпа! Що ти мені сказала ранку, коли я в'їду? А чого ти ржеш, ти корова? Ось, ти мені заважаєш. Остання давайте будемо Окей, я не хочу навіть якийсь ранг отримувати. Я хочу лише пройти цю кляту гру. Окей, я тут щось не зібрала кристалок. Окей, якщо можемо починати з останньої контрольної точки, то не все так погано. Ну, якщо я буду дуже багато помирати, то... Ой, там можна в двері зайти. Не можна? Не можна! Не можна! Ну, вона мені каже, коли мене вже вбивають.
Я можу робити що? Чекай. Кнопку. Чекай. Тобто я отак йшла туди, а тут бац і туди. Окей, зараз ми з вами біжимо ось сюди. Ось сюди. Тобто, якщо я бачу мавпу, то мені треба нажимати на середню кнопку, та життя моє стане краще. Йдемо сюди. Я спокійна. Я не спокійна. А, там мавпа! Чи спів я? Не треба, воно... Та біж! Я не співаю нажати цю кнопку, ну вона не нажимає. У мене стрес, у мене нерви. Я не хочу. Я її не хочу. Куди нам піти? Я не готова. Нам треба, давайте... Можна я вийду, будь ласочка, я не хочу тут бути. Ой, що я зробила? Навіщо? Йдемо кудись туди, вперед. Тобто зараз так, так, ось. Бачу кристалики. Окей, бачу мавпу, нажимаю на іншу кнопку. Остання контрольна точка. Я не можу в це грати, я такі ігри не люблю, воно мені тяжко. Я бачила дуже багато проходжень, де люди так, типу, за одне життя це проходять. Я не розумію, як. У мене ці мавпи, я не розумію, де вони, тупо. Та не туди, ну! Ну, навіщо, я ж... Що це за гівно? Я не можу... А, вона здивована. Ну, я вже здохла дуже багато разів, не треба дивуватися. Якщо я граю в це гімно, то так. То так. Тож ми йдемо туди. Ой. Чую мавпу. А я не знаю, де я чую мавпу. Десь чую. Not bad. Окей. Ще мене лякає ця музика дуже-дуже сильно. Дуже-дуже сильно. О, ні. Ні-ні-ні-ні, будь ласочка, не треба воно тобі. That's what you get for monkeying around with murder monkeys. Я повинна це пройти. Вже не так уж і багато залишилось. Отож, зараз нам треба бігти якось туди. Туди, ось туди. Сюди. Завернути сюди. О, ні. О, ні. Треба туди. Де ти, мавпа? Йоп! Мама рідна. Ти спереду мене що? Ти де? Біжи! Біжи, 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 біжи. Ні-ні-ні! А! Я налякалася, я налякана. Не лякай мене, ти, мавпа клята. Не лякай мене, я дуже налякана дівчина. Я! Вона з мене знущається. Ти що? Ти що, кінчена взагалі? Я не знаю, куди мені йти. Ну, добре, в мене вже 82. То потім, коли буде... А, мені вже показує там трошки мій планшеток. Окей. Коли буде в мене 75... Фак! Захват! Я не зрозуміла взагалі! Я
спокійна. Я повинна це пройти. Добре, демо. Демо туди, куди мене навігує мій планшетик. Ось тут. Ну ти мене задовбала. Я тільки туди йду, мене одразу ж тут мавпочка зустрічає. Слиш ти, мавпа. Біжимо туди. Ззади, позаду нас там мавпочка. І тут мавпочка. І мавпа літає. І комаха. І всі в мене тут літають. Всі мені заважають. Фу! Ну все. Та йди ти в дупу. О, ти диви, яка я це. Тупо, тупо. Ну, я була дуже нахлою. Я побачила мавпочку. Окей. Мавпа. І там мавпа. А, все, мені дупа. А ні, не дупа. Якось так зараз підемо. Іди звідси. Опа, дивіться. Так, там я щось просрала. Я тебе благаю не робити цього, воно тобі не потрібно. Я звичайна маленька дівчинка, яка збирає кристали. Вона тебе не чіпає. Що ти від неї хочеш? Ти мавпа клята, ти саранча. Ти саранча, воно тобі не потрібно. О, давайте ми хороводи з ними щось побігаємо, чи що? Ну добре, я хочу кристали зібрати, тому якось хороводи потім. Тут в мене по одному кристалу залишається. Треба зараз якось ось так побігти. А потім не туди, добре. Добре. Сюди. Я зрозуміла вас, пане мавпо. Ну і що? І куди? Куди ран? Що ти мені кажеш то, що неможливо зробити? Вони мені в спину цими ножами стучать, воно мені так не подобається. Так, ну нам типу йти сюди. Зараз потім такий поворотик. Ой, яка музика. Нам типу не туди треба було, але окей. Давай. Давай цей ще заберемо, буде гарно. 8 залишилось. Окей. Навіщо сюди пішла? Ні. Мене ніхто не любить, вона мені сказала. Слиш ти, мимра. А тебе хто любить? Ти тут єдина. А на нормалі проходжу, тож я зовсім проста така, типу. Я все зібрала. Часть кільця тепер мені можу забрати її. Але монстри то цей, вони збожевіліли. Біжимо. Давай. Там. А, ні! Ти хто такий? Ти що, кінчена? А чому? Він там стоїть, як це, як кульбабка. Я ж сподіваюся, мені буде з жовтого шару. Окей, тобто, давайте так. Нам треба цю мавпочку ось тут от закрити. Ото пішли зі мною. Ось ми отак робимо. Що? А і чому? Чому? Я ж тебе ти ж не там. Нам треба його загрити, щоб він побіжав зі мною. Ой, іде. Він вже тут. Там такі звуки, які мені не подобаються. Що?
Іди в бупу. Є! Є! Я зробила! Будь ласка! Закрити. Закрити. Всі, всі, пусти мене, пусти мене, будь ласка. Він знає, що тут. Куди мені треба ескейп? Я хочу туди. Все, я ось тут, пока. До зустрічі, ба! Їдь! Їдь, все, ми їдемо, ми їдемо, ми їдемо, мавпа, ми їдемо, до побачення, телебачення, муа-муа-муа-муа, пока! Там зараз 100% якась дупа буде. А чого мені світло виключили? Я у Франції зараз, не потрібно було. Так, окей, ран, ран, я ран, я ран! Мені сказали, що я не можу пробігти. Є, я зробила, я це зробила, я це зробила, я це зробила. Та-та-та-та, та-та-та-та, там-там-там-там-там-там. Скільки я забрала шматочків душ? Сто, навіть більше. Опа, дивіться, яка я про. Ото я про, боже, богиня, богиня, богиня. У мене лейбл навіть піднявся. О, добре. Ну, другий також гарно. То що, ми тепер друзі? Бірс. Привіт, дама. Круто, ти зробив все. Я бачу, що ти зустрів її друга раніше. Ну, типу, мого, але її. Ніж я думала. Ти хто? Це цей Малак, чи як його звати? Привіт, око. Бірс. Ти все ще така наполеглива після цього часу. Не слухай її, звичайний. Вона тебе використовує. Якщо ти дасиш їй кільце, тоді будуть наслідки. Це твій єдин... Це твоє... Окей, це твоє єдине наголошення, допоможеш їй і будеш страждати. Не зважай на нього уваги, його, як воно буде, господи, ну окей, його сили ось тут не можуть дійти до тебе. А, тобто зараз вже нема перекладу, окей, так мені легше. Шматочок кільця, поклади його на стіл, зараз. Це було так давно. Кільце називається «Загадка небес». Іронічне ім'я, не думаєш? Сила демона, яка знаходиться в ній, типу, существо це... Я не знаю, це перекласти. Добре. Ну, ні, я знаю, але не пам'ятаю зараз. Безкінечної жорстокості, котру ти тільки що зустрів. Малак. А я казала, що це Малак, я казала. Збери кільцо, кільце, і ти зможеш використовувати силу Малака, щоб виконати свої найтемніші побажання, але так каже лише легенда. Тобто це неправда, так? Я дуже на неї схожа. Ну що? Що, ми з вами... Залишилося 8 частин. Ти готов к ще одному кошмару? Ну, не... А я можу? А, друга голова — це ось це? Тобто в нас є ще ти? Ні, я не готова. Я не готова? А все, кінець голови. Так, я не можу. Продовження нас чекає у наступній главі. Тому на цьому я також хочу закінчити цю серію. Якщо вона вам сподобалась, то обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, також не забувайте написати свій коментарі, бо саме так я зрозумію, подобається вам цей формат чи ні. Якщо так, то я куплю повністю Dark Deception та я пройду її. Це все, що я хотіла сказати. Я всіх дуже люблю, дуже цілую. Мої такі... Всім які поцілуйчики, гарного вам дня, гарного вечора.